Шикування, гімн, настанову від командування. В спортивній залі 6 команд. Це 25-та повітряно-десантна, 79-та, 80-та, 81-та, 95-та десантно-штурмові бригади та 199-й навчальний центр. Ми вважаємо, що такі чемпіонати дуже важливі, тому що це є не лише спортивна напружена боротьба, але й реабілітація для тих військовослужбовців, які є учасниками бойових дій, які показують свої прямі професійні здібності десь там на полі бою, а сьогодні вони показують свою вміння грати в команді, активно відпочивати. Тобто це теж є дуже важливо для нас. Цьогорічний турнір влаштували у Миколаєві. Така традиція – грати на полі минулорічного переможця. Про команду господарів майданчику розповідає її капітан Дмитро Боровський. Наша команда вже протягом 7 років виступає. Коли почались події на Сході, то менше стали. Тренуємося постійно. 4 рази поспіль ставали чемпіонами десантно-штурмових військ. Хочемо підтвердити цей статус цьогоріч. Футбол – це наше все. Ми його любимо і намагаємося їм займатися. Четверо на полі, один на воротах. 2 тайми по 20 хвилин. Відкрили турнір команди 79-ї та 95-ї бригад. 27-річний гравець команди 95-ї бригади Андрій Слободянюк почав здобувати бойовий досвід у 2014 році в лавах Збройних сил. Несе службу з 2010-го. Тут гра, це понятно, ми тут суперники, а там ми одне за одним. Ми робимо одну справу і треба там довіряти один одному, саме головне, надіятися на товариша, немає різниці, що він чи з 95-ї, чи 79-ї, якщо ми вже там в місті, значить ми в місті, як одне ціле, як кулак. От, з кулака убрати один палець, вже все, не так, як треба, так само і там. А на футболі, да, ми суперники, туди-сюди, 2 тайми суперники, потім неважно, хто виграв, хто побідив, ну, понятно, хто програв, то трошки, звісно, буде недовольний, але все одно обнялись, руки пожали і все. Вирішальні матчі відбудуться завтра, 4 грудня, у спортивній залі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.